Дитинство. Максим Рильський. На стільці я їду по Сахарі, пелікана з палички стріляю, полинаю в піну Ніагари, океан на трісці пропливаю. Вчора був я лоцманом, синіли і ревіли темнокосі хвилі, а сьогодні я господар вілли, де в саду блукають пави білі. Взавтра маю їхати в пампаси, де бізони бродять табунами, і складаю їстівні припаси – сухарі, консерви, сир одлами. А Ясько готує томагавки і бурмоче, чистячи гвинтовки, що, мовляв, бізон не для забавки, а пампаси – не кривей, не бровки.